Сьогодні буду ділитись безкоштовним, дуже корисним скриптом всім, хто працює з інтернет-магазинами і може щось забувати. Але перед тим, як я розкажу контексти про сам скрипт, як його отримати, де його отримати, а що він взагалі робить, підпишіться, будь ласка, на мій канал, тому що тут я реально дофіга всякого цікавого викладаю, і воно вам 100% буде корисне. Безпосередньо до скрипта. Що робить скрипт? Цей скрипт сканує ваші товари і виводить вам у зручний читабельний вигляд у таблицю інформацію про товари, по яким не було конверсій, або по яким ROAS нижче, ніж ваш заданий. Спочатку покажу, як це візуально виглядає, потім розкажу, де це в скрипті міняти, і потім, де можна взяти цей скрипт. Що робить скрипт? Перше, він формує табличку, в якій є ряд вкладок. Я для себе визначив саме таку конфігурацію, тому що вона для мене є максимально тут, в цьому випадку, релевантною. Я в цілому прихильник автоматизації, але не тої автоматизації, яка віддає повністю системі самостійну роботу, тому що тоді губиться сенс взагалі роботи. Є в мене тут 6 вкладок, які формує скрипт. Вони називаються 0 конверсій 7 днів, 0 конверсій 14 днів, ROAS 7 днів, ROAS 14 днів, ROAS 30 днів. І виводить сюди мені ID-шники і назви товарів з кількістю кліків, з витратами, які, наприклад, в цьому випадку за 7 днів не мали конверсій. Ну і, відповідно, все інше на інших вкладках так само. Наприклад, на вкладці ROAS 30 днів є 7 товарів, по яким є кількість кліків вище, ніж задано в скрипті, по яким був ROAS нижче заданого. І зараз я це покажу. Далі я ставлю цей скрипт раз на тиждень, і раз на тиждень він відправляє мені по розкладу цей файлик новий. Кожен раз новий. І я дивлюсь, перевіряю, або там по CRM-системі, якщо не на 100% добре з трекінгом, або від клієнта отримує фідбек, вимикаємо ці товари чи залишаємо. Все досить просто, але реально полегшує життя. І ви просто це не будете забувати робити. Особливо, коли ви працюєте з великою кількістю проєктів, або у вас у самого велика кількість, наприклад, сайтів, які ви ведете самостійно. Безпосередньо до самого скрипта. Я залишу посилання, де його можна скачати. Він повністю безкоштовний. Все, що вам треба зробити, додати цей скрипт собі, поставити розклад і змінити наступні дані тут. Перше, що вам треба змінити, це певний ліміт по кількості кліків, які ви хочете відслідковувати. В мене стоїть 75, виходячи з середньої конверсії по сайту. Ви можете його збільшувати, ви його можете знижувати в залежності від коефіцієнту конверсії сайту. Оцей поріг ROAS ви ставите. Наприклад, якщо ви розумієте, що у вас точка беззбитковості на ROAS 500, ставите тут такий ROAS. Можете збільшувати, можете зменшувати його, як ви забажаєте. Title Max Length. Тут можете, в принципі, нічого не міняти, тому що це більше для режиму Telegram. До речі, про режими окремо розкажу. Тут можете нічого не змінювати. Тому що я пробував тут, грався з різними режимами виводу, це в якийсь вигляд, і прийшов до того, що все-таки таблиця зручніше, тому що в Telegram, коли виводиш, і є, наприклад, там велика кількість товарів за цей період, воно наляпісто і ніфіга не читабельно. Тому я рекомендую використовувати режим 2, це Google Sheets. Режим 1, якщо у вас там невелика кількість товарів, в принципі, теж можете використовувати. Ну і 0 це я використовував для режиму тестування для виводу в лог.
Далі. В будь-якому випадку, якщо ви не використовуєте режим Telegram, в другому режимі приходить отаке сповіщення, зараз воно з'явиться десь на екрані. Воно приходить саме в Telegram, щоб ви просто, типу, я зробив так. Ну, перш за все, я завжди скрипти пишу під себе, як мені зручніше. Відповідно, приходить сповіщення про те, що файл готовий, дивись і працюй з ним. А вам треба додати токен вашого бота, треба додати чат ID, ідентифікатор чату, і додати ідентифікатор таблиці. Ідентифікатор таблиці, він міститься в URL. Там досить просто все. І все, що вам треба по цьому зробити. Тут нічого не міняєте. В принципі, більше нічого не міняєте. Ось тут замінили на свої актуальні дані і запускаєте його. Приходить повідомлення в Telegram, таблиця сформована. І, будь ласка, користуйтесь, аналізуйте. Вважаю, що реально скрипт дуже корисний. Тому беріть, посилання буде під цим відео. До зв'язку.